Українські повітряні сили помітно збільшили кількість бойових літаків з часу повномасштабного вторгнення. Про це повідомив командир сьомої бригади тактичної авіації Євген Булацик. Зараз ми маємо значно більше літаків, ніж мали на момент нападу, підкреслив булацик. Він також наголосив, що це стало можливим завдяки постійній роботі інженерно-технічного персоналу, який в умовах труднощів продовжував відновлювати авіаційний склад. Усі екіпажі готові виконувати завдання вдень і вночі, навіть у найскладніших погодних умовах, додав він. Проте він визнав, що російська авіаційна промисловість розвинута краще, ніж в українська, і мала можливість модернізувати свій старий парк літаків. Завдяки санкціям темп виробництва їхніх нових літальних апаратів сповільнився, тому вони зосередилися більше на модернізації старого парку, відзначив Євген Булацик. Проте Євген булацик зауважив, що українським літакам бракує озброєння. Я маю на увазі не техніку, а самі засоби ураження, зокрема, авіаційні. Оце поєднання можливостей, хоч і меншої кількості, але високоточної зброї, переважає над масовістю неточної зброї, розповідає командир. Нагадаємо, що у 2022-2023 роках союзники передали Україні десятки радянських літаків і гелікоптерів? Словаччина передала Україні найбільшу кількість винищувачів Міг 29, завершивши передачу 17 квітня. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!